До будинку культури сходяться жителі Куропецької об'єднаної територіальної громади. Також присутні 9 правоохоронців. Жителька селища Світлана Дрозд нам розповіла свою думку про роботу голови ОТГ Володимира Мельника. Люди сказали, дали кредит довіри і кажуть, роби. Так от, 4 роки надходять гроші з Києва. Добре, ми мали б вже на нинішній день стояти на ногах, мали б мати якісь хоча б мінімальні благоустрій. Побачити, помацати, що зробили з тих грошей, що зроблено з тих грошей, які ми отримуємо напряму з Києва. На сесії присутні 20 із 22 депутатів. Єдине питання, яке розглядають, позбавлення повноважень голови Володимира Мельника. Перед громадою виступає депутат Анна Яворська. Вони фактично оформили наявність збудованого дитячого майданчику, який фактично був оформлений, що вони його вже зробили. Адвокат Володимира Мельника Ігор Андрусенко надав правову оцінку діям голови ОТГ. Єдиною підставою для зібрання сьогодні і для вирішення питання про дострокове припинення повноважень голови є та підстава, що він не мав права обіймати цю посаду. Тепер вже згадувалося попереднім депутатом про те, що голова Мельник був засуджений вироком Монастирського районного суду в 2015 році. Так, дійсно, цей факт мав місце. Діяння було вчинене в листопаді 2014 року. Що це було? Головою Мельником було підписано акт виконаних робіт з підрядником, підприємцем про те, що дійсно були виконані роботи по будівництву певного об'єкта, якщо я не помиляюсь, це дитячий майданчик, були перераховані кошти, але в дійсності об'єкт не було виконано. Депутат Галина Лука із села Вербки висловила свою думку про роботу голови ОТГ. Було голосування, давали йому одноразову ніби допомогу, 100% премії і 50% надбавки. Ну, може, ми, депутати, може, необдумано зробили, може, треба було менше премію дати, але всі проголосували однодумно, може, двоє чоловік отрималося. Ну, я не бачу тут такої корупції. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що проводив розслідування щодо роботи голови об'єднаної територіальної громади Володимира Мельника. У 2018 році, в грудні, було прийнято рішення дивне про виплату матеріальної допомоги, за яке одна частина депутатів кажуть, голосували чи розглядали в листопаді, інші говорять, що не розглядали, треті кажуть, що кошти виділялись, знову ж таки, на приватні потреби, на ремонт автомобілів приватного. Нумерація не співпадає, рішення самого немає. Із 20 депутатів 9 проголосували за зняття голови, 6 проти, 5 депутатів утримались. Після сесії ми поспілкувалися із головою ОТГ Володимиром Мельником. Вони багато говорять, фальсифікують, що повертаємо багато грошей державі. Ну, неправду мене говорять. Я маю мізерні на інфраструктуру гроші. У 2016 році ми отримали перші на інфраструктуру 1 мільйон 788 тисяч. У 2017 році 1 мільйон 148 тисяч, а в 2018 році 777 тисяч. І всі гроші використані. Тільки першим 2016 році ми повернули біля 70 тисяч. Адвокат ініціативної групи «Коропець» Андрій Кавчук повідомив, що голова ОТГ був судимий. Також активісти подали на голову ОТГ 2 заяви. Активістами були подані 2 заяви до поліції по факту приховування судимості і невиконання рішення суду. Сьогодні якраз слідчий суддя має розглядати заяву про відновлення кримінального провадження за 2016 рік. А також друга заява була подана по факту фальсифікації рішення наприкінці грудня 2018 року, за яким Мельник отримав матеріальну допомогу в розмірі майже 17 тисяч гривень. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.